східного кордону Європи. Ми будуємо проект «Стіна», який унеможливить перетинання державного кордону України з боку Російської Федерації. Встановлено 4 системи відеоспостереження, придбано 4 бойових модуля рухомих, які ми побачимо на іншій точці. Триває облаштування 3 підрозділів Харківського прикордонного загону і будуються 2 опорних пункти на 60 чоловік. Вже збудовані, триває процес їх прийомопередачі та 10 опорних пунктів на 10 чоловік. РОВ-вал був передбачений для того, щоб затруднити подолання державного кордону транспортними засобами та особовим складом. У разі збройної агресії ворогу повинен буде якось його передолувати, або там засипати, або інженерно застосовувати якісь підрозділи. Інженерно-технічне облаштування державного кордону є неефективне для державної прикордонної служби з точки зору охорони державного кордону, припинення порушень державного кордону, затримання порушників, затримання контрабанди та іншого. А якщо у випадку агресії настільки... У разі випадкової агресії ми створюємо опорні пункти, на які будуть виходити наші підрозділи, та їх займати для оборони окремих напрямків. Друге, ми забезпечуємо безпеку східних кордонів Європейського Союзу і Європи в цілому, і України. В даній вогневій позиції веде оборону 3 військовослужбовці, які озброєні стрілецькою та груповою зброєю. Якщо не будуть прикриватися ці рубежі збройними силами, то інженерні споруди не мають сенсу. На початкову стадію у нас свої гроші є. На 2015 рік виділено 900 мільйонів гривень, було виділено 400 мільйонів. На 2016 мільярд 200, було виділено лише 200 мільйонів. І на 2017 мільярд 300, було виділяється тільки 200 мільйонів. Само собою, цей профіцит вже недофінансування у нас на 2,5 мільярди гривень. Забезпечуємо безпеку східних кордонів Європейського Союзу і Європи в цілому, і України.